вчинили так у тій землі, в яку ви йдете, щоб оволодіти нею. Щоб ти боявся Господа Бога твого і всі постанови Його і заповіді Його, які сьогодні заповідую тобі. Дотримував ти і сини твої, і сини синів твоїх в усі дні життя твого. Щоб продовжилися дні твої, отже, слухай, Ізраїлю, і намагайся виконати це, щоб тобі добре було, і щоб ви дуже розмножилися, як Господь Бог батьків твоїх говорив тобі, що Він дасть на тобі землю, де тече молоко і мед. Це є постанови і закони, які заповів Господь Бог синам Ізраїлевим у пустелі після виходу їх із землі єгипетської. Ви вийшли з Єгипта. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог ваш, Господь єдиний є. І люби Господа Бога твого усім серцем твоєю, всією душею твоєю, всіми силами твоїми. І нехай будуть слова ці, які я заповідую тобі сьогодні у серці твоїм і в душі твоїй. І навчай їх дітей твоїх, і говори про них, сидячи в домі твоєму, йдучи дорогою і лягаючи, і встаючи. І навяжи їх в ознаку на руку твою, і нехай будуть вони пов'язкою над очима твоїми. Тобто постійно перебувай в цьому. Не ходи, не будь вітряним, не ходи, не ганяй вітер. Тому що закінчиш печально. І напиши їх на одвірках дому твого, і на воротах твоїх, коли веде тебе Господь Бог твій у ту землю, яку Він клявся батькам твоїм Аврааму, Ісаку, Іакову, дати тобі з великими і добрими містами, яких ти не будував, і з домами, наповненими всяким добром, яких ти не наповнював, і з колодязями, висіченими з каменю, яких ти не висікав, з виноградниками, маслинами, яких ти не садив. І будеш їсти, насичуватися, тоді бережися, щоб не спокусилося серце твоє і не забув ти Господа, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Бо ми були в рабстві гріха і неправди в світі цьому. Єгипет – це прообраз світу цього. Господь вивів і каже, люби мене всім серцем, всією душою, всіми силами, і буде тобі добре. А не будеш любити мене, то... Там далі будемо читати, там написано, що буде, коли ти будеш ходити по призволу серця свого і рішати вопроси так, як ти хочеш того. Господа Бога твого, бійся Його і Йому одному служи, і до Нього приліпись, і Його ім'ям клянись. Не йдіть за іншими богами, богами тих народів, які будуть навколо вас. Тому що Господь Бог твій, який посеред тебе, є Бог-ревнитель, щоб не... запалав гнів Господа Бога твого на тебе, і не знищив він на тебе з лиця землі. Не спокушайте Господа Бога вашого, як ви спокушали його в Маасі. Твердо зберігайте заповіді Господа Бога вашого, і устави його, і постанови, які він заповів тобі. І роби справедливе і добре пред очима Господа Бога твого, щоб добре тобі було. І щоб ти війшов і володів доброю землею, яку Господь клятвою обіцяв батькам твоїм. І щоб він прогнав усіх ворогів твоїх від лиця твого, як говорив Господь. Якщо запитає в тебе син твій у майбутній час, говорячи, що означають ці устави, постанови і закони, які заповів вам Господь Бог ваш. То скажи синові твоєму, рабами були ми у фараона в Єгипті, але Господь Бог вивів нас із землі, із Єгипту рукою міцною і силою великою. І показав Господь Бог знамення і чудеса великі і кари над Єгиптом, над фараоном і над усім домом його, і над військом його, перед очима нашими. А нас вивів звідти Господь Бог наш, щоб вести нас і дати нам землю, яку Господь Бог наш клявся батькам нашим дати нам. І заповів нам Господь виконувати всі постанови ці, щоб ми боялися Господа Бога нашого, щоб добре було нам в усі дні, щоб зберегти наше життя, як і тепер. І в чому буде наша праведність, якщо ми будемо намагатися виконувати всі ці заповіді закону перед лицем Господа Бога нашого, як Він заповів нам. Коли веде тебе Господь Бог твій у землю, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею, і прожене від лиця твого численні народи хітеїв, гергесеїв, хананеїв, ферезеїв, євеїв та євусеїв, сім народів, які численніші і сильніші
за тебе і видасть їх тобі Господь Бог твій і уразиш їх, тоді піддай їх закляттю, не вступай з ними в союз і не жалій їх. І не вступай з ними у споріднення. Дочки твої не віддавай за сина його, і дочки його не бери за сина твого, тому що вони відвернуть синів твоїх від мене, щоб служити іншим богам. І тоді запалає на вас гнів Господа, і він незабаром знищить на тебе. Але вчиніть з ними так, жертовники їх зруйнуйте, стопи їх розтрощіть, і діброви їх виробите, і ідолів богів їх спаліть вогнем. Бо ти народ святий у Господа Бога твого, тебе обрав Господь Бог твій, щоб ти був власним його народом з усіх народів, які на землі. Не тому, щоб ви були найчисленнішими за всі народи, прийняв вас Господь і обрав вас, бо ви нечисленніші за всі народи, але тому, що любить вас Господь, і для того, щоб зберегти клятву, якою він клявся батькам вашим, вивів вас Господь рукою міцною, силою великою, і звільнив тебе з дому рабства, з руки фараона, царя єгипетського. Отже, знай, що Господь Бог твій є Бог, Бог вірний, який зберігає завіт свій і милість до тих, що люблять його і зберігають заповіді його, до тисячі родів. І відплачує ненависникам його в особі їх, погубляючи їх, він не забариться, ненависнику його самому особисто віддасть. Отже, дотримуй заповіді і постанов, і законів, які сьогодні заповідую тобі виконувати. А воздає чим Господь? Прокляттям до 3-4 роду, а благословінням до 1000 родів. Якщо слухаєшся, будеш благословений в 1000 родів. Якщо будеш довіряти Господу, ходити його дорогами. А якщо не слухаєшся, то прийдуть прокляття до 3-4 роду, і хоч ви там і називаєтесь віруючим, яким угодно, а потім будете плакати за своїми дітьми, внуками, правнуками, тому що біда прийде в їх життя через ваше беззаконня і ваш непослух, і ваше ходіння, так як ви хочете, своїми путями ходити. Отже, дотримуй заповідей і постанов і законів, які сьогодні заповідую тобі виконувати. Якщо ви будете слухати закони ці і зберігати і виконувати їх, то Господь Бог твій буде зберігати завіт і милість до тебе, як він клявся батькам твоїм. Ми в союзі з Господом, і не може бути союз тільки в одну сторону, він є обоюдний. Ми маємо з своєї сторони робити те, що Господь нам говорить виконувати, а він з своєї сторони буде дотримуватися того, що він обіцяє. Бо Господь Бог твій буде зберігати завіт і милість до тебе, як він клявся батькам твоїм. І полюбить на тебе, і благословить на тебе, і розмножить на тебе, і благословить плід утроби твої, і плід землі твоєї, і хліб твій, і вино твоє, і єлей твій, народжуване від великої худоби твої і від отари овець твоїх, на тій землі, яку він клявся батькам твоїм дати тобі. Благословений ти будеш більше за всі народи. Не буде ні неплідного, ні неплідної, ні в тебе, ні в худобі твоїй. І віддалить від тебе Господь Бог твій усяку неміч, і ніяких лютих хвороб єгипетських, які ти бачив, і які ти знаєш, які в світі є, не наведе на тебе, але наведе їх на всіх, що ненавидять на тебе. І знищиш усі народи, які Господь Бог твій дає тобі. Нехай не пощадить їх око твоє, і не служи богам їх, бо це нетенета для тебе. Якщо скажеш у серці твоєму, народи ці численніші за мене, як я можу вигнати їх, не бійся їх, згадай те, що зробив Господь Бог твій з фараоном і всім Єгиптом. Ті великі випробування, які бачили очі твої, великі знамення, чудеса, і руку міцну, і силу велику, з яким вивів тебе Господь Бог твій. Те саме зробить Господь Бог твій із усіма народами, яких ти боїшся. І шершні нашле Господь Бог твій на них, доки не загинуть ті, що залишилися і сховалися від лиця твого. Не страшися їх, бо Господь Бог твій з тобою, Бог великий і страшний. І буде Господь Бог твій вибиганяти перед тобою народи ці мало-помалу.
не можете знищити їх швидко, щоб земля не стала пустою і не примножилася проти тебе по любій вірі. Але видасть їх тобі Господь Бог твій і приведе їх у велике суміття, так що вони загинуть. І видасть царів їх у руки твої, і ти знищиш ім'я їх з піднебесною. Не стоїть ніхто проти тебе, доки не викорениш їх. Ідолів богів їх спаліть вогнем. Не побажай взяти собі срібла або золота, що на них, щоб це не було для тебе тенетами, тому що це мерзотність для Господа, Бога твого, і не внось мерзотність у дім твій, щоб не підпасти під закляття, як вона. Відвертайся від цього і гребуй цим, бо це закляття. Усі заповіді, які заповідую вам сьогодні, намагайся виконувати, щоб ви були живими і розмножилися, і пішли і заволоділи доброю землею, яку з клятвою обіцяв Господь Бог батькам вашим. І пам'ятай ви шлях, яким вів тебе Господь Бог твій по пустелі ось уже 40 років, щоб смирити тебе, щоб випробувати тебе і дізнатися, що в серці твоєму, чи буде зберігати заповіді його чи ні. Він смиряв тебе, морив тебе голодом і годував тебе манною, якою ти не знав ти і не знали батьки твої, щоб показати тобі, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, яке виходить з вуст Господа, живе людина. Одяг твій не старів на тобі, і нога твоя не пухла, ось уже 40 років. І знаю в серці твоєму, що Господь Бог твій учить тебе, як людина учить сина свого. Отже, зберігай заповіді Господа Бога твого, ходячи путями Його і бійся Його. Бо Господь Бог твій веде тебе в землю добру, у землю, де потоки вод, джерела і озера виходять з долин і гір, у землю, де пшениця, ячмінь, виноградні лози, смоковниці і гранатові дерева, у землю, де оливкові дерева і мед, у землю, у якій без убогості будеш їсти хліб твій, і ні у чому не будеш мати нестачі, у землю, в якій камені, залізо, і з гір якої будеш висікати мідь. І коли будеш їсти, насичуватися, тоді благословляй Господа Бога твого за добру землю, яку Він дав тобі. Бережися, щоб ти не забув Господа Бога твого, не дотримуючись заповідей Його і законів Його і постанов Його, які сьогодні заповідують тобі. Коли будеш їсти, насичуватися і побудуєш гарні доми і будеш жити в них, і коли буде в тебе багато великої дрібної худоби, і буде багато срібла і золота, і всього в тебе буде багато, то дивися, щоб не стало гордовитим серце твоє, і не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства, який провів на тебе по пустелі великі і страшні, де змії, василіски, скорпіони і місця сухі, на яких немає води, який виточив для тебе джерело води із скелі гранітної, насичував тебе в пустелі ману, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб смирити тебе і випробувати тебе, щоб з часом зробити тобі добро, не сразу, а по випробуванню. І щоб ти не сказав у серці твоє, моя сила і міць руки моєї придбали мені багатство це. Але щоб пам'ятав Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство, щоб виконати, як нині, завіт свій, який Він клятвою утвердив батькам твоїм. Якщо ж ти забудеш Господа Бога твого і підеш у слід богів інших, і будеш служити їм, і поклонятися їм, то свідчу вам сьогодні небом і землею, що ви загинете, як народи, які Господь Бог знищує від лиця вашого. Так загинете і ви за те, що не послухаєте голосу Господа Бога вашого. Коли вам говориться Слово Боже, його треба слухатися. Якщо ви покоритеся Слову Божому, це не просто. Ви бунтуєте, ви не згідні з Словом Божим, ви все одно чините произвол, ви робите так, як ви хочете, але це випробування. І випробування, коли приходить, воно не є таке солодке, якби вам хотілося, як ви своє життя можете устроїти, вам так кажеться. Але як будете устроювати своє життя без Господа, то ви загинете. Якщо ви покоритесь, смиритеся перед Словом Божим і будете робити те, що Він каже,
Йому, може, там небагато треба, він вимагає від вас, ну послухайся то, що він тобі каже. І виконай то, що він тобі каже. І буде тоді тобі добре, і дітям, і потомкам твоїм після тебе. А не будете слухатися, не будете щасливі. Ви слухаєте, і мені прикро від того, що вам говориться Слово Боже, а ви як ті барани. Слухайте, але робите своє, все одно. Я йду своїми дорогами, я буду щасливий, незалежно від того, що говорить Господь. Та не будеш ти щасливим, один з другим. І Господь говорить, твердолобі, твердошиї. Каже, люди з необризаним серцем і вухами, скільки вам говорилося, скільки вам пророкувалося, каже, але ви не послухалися, відвернулись і пішли по путі серця вашого. Каже, тепер покажіть, де мудрість ваша, в тому, що ви залишили слово моє і відвернулись від мене. І каже, Господь, попустить вам. І що попустить? Содом і Гомору попустить вам. І будете ходити, і ваші потомки, ваші діти будуть гаду і гідоту робити. І це буде вам в наказанні, буде ну, дивитися на це все. І будеш говорити, хто мені їх народив? Ти народив їх. А чому вони так живуть? А чому в них так все погано? Тому що ти не слухав Господа Бога твого і не робив те, що він тобі казав. І там написано, ми читаємо, перше Римлян, за те, що вони пізнав Бога, не прославили його як Бога. Ну, осуетились в умствуванні своїх, і омрачилось несмислене серце, називають себе мудрими, обезумили, і славу нетлінного Бога, і змінили в образ, подобний тлінної людині. І птахам, і чотириногим, хто там чому поклоняється. Зато придав їх Бог превратному уму ділити, робити непотрібства. Які? Так, що вони, кажуть, замінили естественне употребління женського пола, мужики, да? Розжигались похоті друг на друга, робили срам і получають должне возмездя за своє заблудження. Так само жінки, жінками, лесбіянством займалися, всякі нечистоти, дітей розращають, оце все. І це ж не які люди там, скажімо, якісь ну, низького ну, сословія ловлять ну, дітей і займаються ну, педофілією. Ні, це люди знатні, це люди багаті, які їдуть відпочивати на острова, де вони займаються цим все гідотою. І ці цунамі, які там змили їх з побережжя, майже 300 тисяч їх загинуло тоді. Тому що Господь це нечесті вже не міг дивитися. Віруючі пішли в гори, поклонився Господу, Господь їм на серце положив. І вони там збереглася їх душа з дітьми, жінками пішли. А ці всі з побережжя змило це все нечестя. І Господь не пожалів. І все каже, це є проробити, так буде з цим світом. Господь не пошкодує. Він пошкодує своє дитя, яке слухається його, яке виконує те, що він каже, над тим. І він змилосердиться, каже. І суд почнеться з Дому Божому, каже, ну над рабами своїми милосердиться. Накаже в мірі, за якісь там відступлення, що було, він накаже. В Бога нема неправди, він святий Бог. Якщо ми чинимо неугодне, то ми будемо наказані. Але все одно людина, яка слухається Господа, вона не буде відкинута Господом. Яка, ну, воно старається, може не завжди виходить, але старається. Я говорю, послушання істин важно, не то, що ви собі робите. Розумієте, ви чуєте Слово Боже, але робите все одно так, як ви хочете. Це є гординя, це є впертість, це є ну, ці твердині в вашому розумі. Ви не можете покоритися Словом, ви не будете мати благословіння, устроїтися в житті і тому подібне. Ви загинете в дорозі. І вам говориться слово не для того, що просто там я говорю, бо хочеться говорити, бо хочете, щоб плід добрий був, щоб ваше життя протікало добре. І щоб ваші діти після вас, вони благословляли батьків, вони кляли. На що я народився, не казали, і на що я прийшов на цю землю. І помирали десь на притонах, чи в тюрмах сиділи все життя. Всього-навсього, покорися Слову Божому. Понятно, що бунт іде, понятно, я собі роблю, як я хочу. Понятно, це гординя, це дьявол в оплоті, він восстає на твою душу і не дає тобі йти цією дорогою. Но покорися Слову Божому, зроби, як ти чуєш, як написано, просто почни робити так, як написано. Смири свою душу,
смири своє тіло і покорися Слову Божому. І буде тобі добре. Зараз випробування, зараз тяжко, але потім Господь все дасть тобі, що Він обіцяв. Каже, послушанням істини, через Духа, очистивши душі ваші до нелицемірної любові. Іначе нема дороги. Любові у вас нема такої. Бог вам дає цю любов, і ви маєте її досягати. Ну, а ви собі там як послухав, що на своє робите, своїми дорогами ходите. Я піду, мені треба життя устроїти, мені те. Та ні одного я не бачу, що построїли свого життя. Ні одного нема, чуєте? Хоча вони і мали, може, і отримали все, що хотіли, там, може, тут на землі, вони кажуть, повна чаша. Ну, далі трохи пройшло часу, полетіли всі. А ви, каже, які приліпилися до Господа, всі живі донині. То приліпіться до Бога і слухайтесь Його. Мені прикро, звісно, бо коли, ну, зовсім, то каже, чого приходити сюди, на що взагалі збиратися? Хай би, каже, хтось замка повісив, нема що сюди ходити. Якщо ходити просто, ну, і то слухати, і не робити, і не виконувати, то який смисл? Вам не буде ніякої пользи від того, якщо ви Слово Боже слухаєте, але ви йому не покоряєтесь. Ніякої пользи вам не буде. І, як каже, я напрасно потрачу слова. Воно напрасно говорить, тому що воно не робиться. І з якої сторони говорити там? І говорили і так говорили, і правда, вона каже, прийму до щадами її. Прийшов чоловік, каже, не їсть, не п'є, каже, в ньому демон. Прийшов другий їсть і п'є, каже, і в тому демон. І везде демони їм, і везде не так, тому що вони хочуть виконувати похоті, каже, отця свого. А хто їх хоче? Діявол і сатана, тому що вони йдуть по плоті. І не покоряється істині, не покоряється Слову Божому. Іміє про весь народ юдейський у четвертий рік Іоакима, сина Йосі, царя юдейського. Це був перший рік Навуходоносора, царя Вавилонського, яке пророк Єремія промовив до всього народу юдейського і до всіх жителів Єрусалима і сказав, від 13-го року Йосі, сина Амнонового, царя юдейського, до цього дня, ось уже 23 роки, було до мене слово Господнє, і я з раннього ранку говорив вам, і ви не слухали. Господь посилав до вас усіх рабів своїх, пророків, з раннього ранку посилав, і ви не слухали, і не прихиляли вуха свого, щоб слухати. Вам говорили, наверніться кожен від злої путі своєї і від злих діл своїх, і живіть на землі, яку Господь дав вам і батькам вашим із віку у вік. І не ходіть слідом інших богів, щоб служити їм і поклонятися їм. І не прогнівляйте мене ділами рук своїх, і не зроблю вам зла. Але ви не слухали мене, говорить Господь, прогнівляючи мене ділами рук своїх на зло собі. Тому так говорить Господь Савов, за те, що ви не слухали слів моїх. Ось я пошлю і візьму всі племена північні, говорить Господь, і пошлю до Навуходоносора, царя Вавилонського, раба мого, і приведу їх на землю цю і на жителів її, і на усіх навколишні народи. І зовсім знищу їх, і зроблю їх жахом, і посміянням, і вічним запустінням. І припиню у них голос радості, голос веселощів, голос нареченої, голос нареченої, звук жорен і світло світильника. І вся земля ця буде пустелою і жахом. І народи ці будуть служити царю Вавилонському 70 років. І буде, коли виповниться 70 років, покарають царя Вавилонського. Що буде? Це вже наперед сказано. І так, як сказано, так все і буде. Буде запустіння, буде мерзость, все, буде всякі оці ложні науки. Прийде время, коли здорові науки приймати не буде. Це все ж про те саме написано. А за що? За те, що люди відступлять від Господа, пошле їм Бог що? Дію заблудження. Де будуть осуджені всі, які не прийняли любі істини для свого спасіння. Що ви слухаєте, я не знаю. Слухайте собі далі. Але яка толк буде, якщо ви не вникнете, не розберетесь і не зрозумієте того часу, як коли він прийде. І коли той час прийде, і зненацька, і ви не зрозумієте, він зненацька захватить вас. І побіжите, і будете поклонятися тим, які не боги.
Бо сила все буде думати, що це той Бог, який нам треба. І Він благотворить нам, і життя наше буде строятися так, як ми хочемо, не так, як Господь каже. Смирися, послухайся, і буде строєння. А ми хочемо, ні, не так, я піду так, як я хочу. Пожалуйста, Господь, попусти тобі, каже, Він наведе на тебе плод помислів твого серця, думок твоїх, на, іди, от, то що треба. Наконець-то, то смиряйся, смиряйся, скільки можна. Наконець-то я хочу те, що я хочу. І пішов один за одним. І це буде масове падіння народу, який буде в заблудження попадати і буде їх пасти смерть. Сатана, який буде говорити, що він Христос, і ви толпами повалите за ним, і будете поклонятися і служити йому. А в кінці він відкриється, і ви всі побачите, що це Сатана. І що будете робити? Вже тоді пізно буде щось робити. Треба наперед це все зрозуміти і бачити це правильно. І старатися йти тою дорогою, якою каже Господь, щоб не збочити, щоб не попасти в цю оману і заблудження. І там, де не читаєш, написано, що бідствие прийде на народ Божий з півночі. І всі північні царства він з мене приведе, і там багато за це написано. І люди читають, вони не розуміють, про що говориться. Я розумію, мені Господь відкрив. І я знаю, про що говориться. І я знаю, як воно буде відбуватися. І скільки часу це все буде проходити. Все написано в Слові Божому. А якщо ви того не розумієте, то як вам, ну, як ви зрозумієте той час, він прийде, ви просто не поймете. Ви не зможете відділити одно від другого. Тому що ви хочете йти за своїми похотями, але ви не хочете смиритися перед Богом, перед Словом Його, і часто підете в заблудження. І якщо ви зараз в мілочах не слухняні, то ви і потім не встоїте. То він Нієм, як каже, рвав в них бороди, бив їх, волоси на голові їм рвав, і все. Ну він вимагав з них послуху, щоб вони послухалися Бога. Бив старішин, наказував їх, каже, ви що ви робите? Ви куди народ ведете? Це був закон. Ми новозавітні віруючі. Ну, Павло теж каже, заклинаю тебе. Вовремя і не вовремя. Говори, обличай, наставляй. З усякою витривалістю повчай. Ну і говориться, як хоч говориться, люди, схаменіться, бо буде погано вам, не буде вам добра. Вам зрозуміється на якийсь момент, що хватить ходити так, як ви хочете. Покоріться, воно тяжко, воно може не так, як ти думаєш. Ну смиріться перед Словом і почни робити те, що Господь каже. Бог юродством проповіді захотів спасти віруючих дурницею. Не знаю, на що він зробив, нічого він не хоче так, як я хочу зробити. Тому що лукаве серце людини крайні спорчено. І він тільки знає, як тебе спасти. Але от такими дурницями він хоче тебе привести до вічності, щоб тобі було добре. І мучить тебе, і вроді би твою душу, і все воно тобі так тяжко, і це так тяжко. Но покорися Слову, і буде благо тобі. І не прийде воно примітним путем, але воно прийде в твоє життя. Я борюся собі, я борюся з злом, яке лізе через мене, через мою плоть, по відношенню тих людей, які мені зло роблять. І мені хочеться так, чи отак хочеться, по плоті, але я йду проти себе. Чому? Тому що він того хоче. І в мене є надія, що мені буде благо і дітям моїм, тому що якщо я корюся його слову і роблю так, що як він хоче, то я знаю, що зараз я ще не бачу, але я його побачу. А якщо я йду так, як я хочу, то я вам скажу, що нічого хорошого там не буде. Там буде все дуже плохо і печально. Ну, незалежно від того, треба смиритися, треба покоритися Слову Божому. Ну, наступають моменти, коли вам кажеться, що ви вже все поняли, ви все знаєте, і ви вже підете, і вже ваше життя буде встроєне. Це спокуса. Господь каже, спокушає тебе, щоб побачити, що в серці твоєму. Ти будеш слухати Господа чи ні? Ти покорися йому, чи ти підеш по путі серця свого і будеш щасливий, як ти думаєш, але щастя там не буде. Скоро прийде біда на тій дорозі. Скоро горе тебе знайде на цій дорозі. І ти загинеш.
то добре, що ви можете вернутися назад, чи там покаятися, хто. А хтось пішов і нема вже. Чого-то навсього. Не послухали. І загинули. Не послухали і загинули. А як коритися Слово Боже, як ви його не читаєте? Як ви будете йому коритися, якщо ви в нього не вникаєте? Якщо ви не розумієте, що від нас хоче Господь? Я так само, коли увірував, я не розумів, що таке гордість взагалі. Це слово для мене було таке чудо. Гордість. А що таке гордість? Так, я розумію, що таке гордість. Це все, що з плоті востає на душу, це є гордість. Що дуже просто. Ну, щоб це просто прийшло в моє розуміння, це не просто. Тому що треба було пройти якийсь путь, щоб це зрозуміти. Що це все гордить, це прокляте все. І коли ми коримося плоті і не йдемо по духу, ми йдемо путем заблудження. Ми не зрозуміємо Господа. Ми не можемо скоритися його перед його словом. Якщо говориться так чи так, якщо говориться згідно слова, то слухайтеся. А якщо ви не хочете слухати, бо вам не подобається, з яким тоном вам говорять там, чи лагідно, чи грубо, чи як би там не говорили, яка різниця? Аби до вас воно дійшло, аби воно досягло вас, це Слово Боже. Аби ви наконець поняли, що треба смиритися. І вчителя які? Лагідні, і строгі, які б не були, але ціль одна – навчити чомусь. Якщо вчитель, він на своєму місці відповідає, і він в добрій совісті робить свою справу, то його бажання одне – навчити учнів, щоб вони впоследствії пішли і розуміли те, чому їх вчили. Не так, як що-небудь і як-небудь вчили потрохи і не до чого толком. А ми учимося від Слова Божого. Це найдорожча наука, але вона нам даром дається. Якби за неї прийшлося платити і робити цілий день, і віддавати все, що ти заробив, за те, щоб посидіти і послухати Слово Боже, то ми би платили. Якби я розумів, що воно отак мені хтось довів, що і я поняв в своєму серці, що це ж буде мені благо і дітям моїм, то люди, щоб вивчити дітей, і вони йшли, тяжко працювали, щоб тільки дітям жилось добре, тому що вони пробідували, вони не хотіли, щоб діти бідували. Але заробляючи їм багатство, це все, але діти могли тим принібрігти і так само йти дорогами батьків, маючи прокляття перше, не було устройства в їхньому житті. Але це істинна наука, як після, хто послідує цьому слову, то тим дітям буде добре. І ми хочемо добре життя, щоб наші діти жили добре після нас. Але якщо ми живемо так, як ми хочемо, так не може бути. Віра Божа, чи Боже Слово, воно не вміщається в людину, в людський розум, плотський розум. Воно не вміщається. Його тільки можна прийняти на віру. Але коли Слово приймати на віру, то в нас буде бунт. Внутрі в нас бунт іде. Плоть восстає на душу і каже, що нормально, що? Так будеш робити. Та роби так, як ти знаєш. Нащо тобі молитися за обічників? Нащо тобі благотворити тим, хто тебе ненавидить? Роби так, як тобі природно, присуще. І вони кажуть, як безсловесне животне будуть уловлені і знищені. Чого? Бо живуть по природі. По природі це так, як нам присуще. Це жить по природі. Наша природа така. Якщо ми живемо по природі, ми будемо знищені. А як жити? По вірі. А що це по вірі? Це не природно. В нас цього нема. Це просто береш Слово Боже, так як воно є, і просто коришся йому. Смиряєш душу свою і плоть свою пробачаєш, бо ти коришся Слову Божому. І це безумие для тебе. І для окружаючих безумие. Но тільки ідучи таким путем, ти спасеш свою душу. Чому? Бог випробує тебе до самої внутрішньої, до твого серця. І щоб побачити, будеш ти лукавий, будеш ти хитрий, чи
що ти довіришся Господу і підеш від цього серця. Отак тільки спасеться. Іначе неможливо спастися. Тому що ти з тим лукавством прийдеш туди. І ти розвалиш все царство. Такого не може бути. І каже, нічого придане, мерзнеться і нечисте туди не війде. І через то Господь знає, як спасати людей. І знає, як відділити їх від цього лиха. Тільки нам треба що? Покоритися. Треба покоритися. А покоритися? Треба смиритися. А смиритися – це не покладатися на свій розум плоский. Це просто треба покоритися Слову Божому. І незалежно від того, як люди рахують, як ти це рахуєш, покорися і роби те, що він каже. І хай тебе і згонять, хай тебе виженуть, хай тебе сміються, а ти корися і роби так, як і не соромся його. І прийде час, і Господь каже, покаже різницю між тим, хто служить йому, і тим, хто не служить йому. Між тим, хто ходить його путями, який ходить своїми путями, Господь покаже різницю. Прийде день, і Господь покаже різницю. Тільки тоді пізно буде щось міняти. І щоб не заблудитися, нам даний компас віри, Слово Боже. І по цьому направляйся. І люди часто, якби вони не ходили, вони ходять кругами. Чого? Тому що, якщо людина не буде йти по якимось установам, які дає, чи по зіркам, чи по якимось природним речам, да, вона не буде руководствуватися ними, то вона що, буде ходити кругами, вона заблудить. І люди часто, коли ходили, то виходили на свої сліди. І вроді би йому каже, що він йде прямо. Ну він ходить по кругу. І Господь каже до Ізраїля, хватить вам ходити по кругу. А чого вони ходили по кругу? Бо покладалися на свій розум. Але не вірували йому. Тому що якби вірували, то не ходили би кругами. Не треба було йти 40 років. Можна було пройти за 40 днів. А так день пішов, ну за рік, за те, що не слухалися, були наказані. І повимирали в пустині, полягали кістками. Розділ 29 вірш. Бо ось на місто це, на якому наречене ім'я моє, а де воно наречене? Каже, домі, дні молитви наречається для всіх народів. А Господь каже, на місце це, на якому наречене ім'я моє, я починаю наводити біди. Прийдуть вони чи ні? Збудеться Слово Боже чи ні? Чи все буде так, завжди буде добре, будуть збиратися в молитвених домах і будуть славити Господа? Ні, написано, що прийде він як Бог, сяде в храмі Божому. Хто? Диявол, Антихрист. Або він в цьому храмі ще не сів. Бо ось на місто це, на якому наречене ім'я моє, я починаю наводити біди. І чи ви залишитеся непокараними? Ні, не залишитеся непокараними, бо я закликаю меч на усіх, хто живе на землі, говорить Господь Саваоф. Будуть війни. Так написано. Буде багато людей знищено. Чому? Бог буде судитися з народами. За що? За народ свій. За який? За Ізраїля. Господь каже, я совершенно знищу всі народи, серед яких я розсіяв тебе. За те зло, що вони тобі вчинили, я воздам їм. Так їх вже давно нема, вони повмирали. 2000 років вас гонять євреїв. З ким ти судитися збираєшся? Вже давно тих людей нема. Є. Сім'я їхнє є. І я їх накажу. Якщо ті, які не покаялися, тому що ті, які покаялися і роблять те, що Господу угодно, вони будуть відведені в сторону. І це не є сосуди гніва, це є сосуди милосердя. А інший народ буде знищений. Бо я закликаю меч на усіх, хто живе на землі, говорить Господь Саваоф. Тому проречи на них усі слова ці і скажи їм, Господь прогримить з висоти і з оселі святині своєї, подасть голос свій. Страшно прогримить на оселю свою.
як ті, що топчуть у точилі. Викликне на усіх, хто живе на землі. Шум дійде до країв землі, бо у Господа змагання з народами. Він буде судитися з усякою плоттю. Нечестивих він віддасть мечу, говорить Господь. Я маю розуміти, кому це написано, для кого це написано. Це колись було, це зараз, чи це буде. Це було колись, це зараз і це буде. Тому що Христос каже, нема нічого нового під небом, все ходить по кругу і вертається на круги свої. Ось каже, це вже нове. Але каже, це було в віках перед вами. Тому що був перший вік допотопний, ми живемо в другому віці, післяпотопному. Але це все було. І каже, як перший світ був наказаний, покараний водою, так цей світ буде покараний вогнем. І все це збудеться. І тому слово, воно завжди що? Насущне. Воно для цього віку і для майбутнього. Воно йде в майбутній вік? Йде. Воно не тільки в цьому віці зараз, воно ще буде в будущому віці насущне. І це каже те слово, яке вам проповідується. Для чого? Для того, щоб я сидів, хлопав очима, нічого не розумів? Ні, для чого? Для того, щоб ти не хлопав очима, а щоб ти серцем зрозумів для себе, що це і про що це говориться. І щоб ти смирився перед ним, покорився йому, і щоб жива душа була твоя. А якщо ні, Господь каже, я не буду благоволити тобі. Я не буду допомагати тобі на путях твоїх. Я буду допомагати тобі тільки на тих путях, яких я заповідав тобі. І він так говорив для Ізраїля. Якщо будете старатися виконувати те, що я вам кажу, тоді вам буде благо. А якщо не будете, не буде вам благо. Ну, злидні прийдуть на вас, горе, біда. Чому? Тому що ми ходимо так, як ми хочемо. Ми вже ходили так, як хотіли. Ай, піду так, як я знаю, так легше ходити. Бо так мучить свою душу, все время ждати, я хочу вже і зараз. Хто я знаю, буде там воно чи не буде, а я вже хочу зараз, я хочу жити. Якщо не научитесь вмирати, то жити ви не будете. А скоро повмираєте. І каже, ти носиш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. І діла, які ти робиш, вони не є досконалі, наприклад, там робити, там що хочеш, по своєму уму. Ти Богу догодити не можеш, крім вірою, тільки життям по духу, довірившись Слову Його. Отак і душа твоя очиститься, отак ти переплавиться, отак преобразиться життя твоє, а інакше. І, знаєте, шкода одного, втрачений час. Він не повернеться вже. Але час втрачений. Я шкодую за ті моменти, коли я втрачав час. Коли я міг збагатитися в Господі, коли я міг більше вникнути в Слово Боже, коли я міг би більше там покопатися в Слові, знайти для себе щось дорогоцінне і скласти в своє серце, в свою скарбницю сердечну. І від того мати потім пользу. Нікуди не біжіть, проявіть терпіння, і ви побачите, що буде з тими, які побігли. Старайтеся остатися на місці. Не то, що там, не спішіть. Всіда всі біжать, ви не біжіть. Всі йдуть, ви не йдіть. Ви сидіть собі над Словом Божим і смиряйте душі свої і коріться Слову Божому. І прийде час, і Господь покаже різницю. Я вже не раз бачив ці ходаків, як вони закінчували. І вони так само, як ви, слухали це Слово Боже, слухали, кивали головами, спали з відкритими очима. Ну, вони все були там, вони всю свою життя устраювали. То я не дивую Ніємі, що їм рвав бороди, бив їх там, і волоси на голові їм рвав. Втовкував їм це слово і каже, що ви робите? Ну, що робили, то я роблю.
слухають слово, а роблять своє. Дивіться.